Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про чергові масовані обстріли Росією, зокрема про зміну тактики. З нами на зв'язку речник командування Повітряних сил України Юрій Ігнат. Пане Юрій, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Продовж останнього тижня маємо доволі таку значну кількість трагедій через масовані обстріли Росією. Це Умань, Миколаїв, тепер Павлоград. Михайло Подоляк, власне, заявив про те, що змінилась тактика обстрілів. Якщо вона з'явилась, чи вона змінилася? Якщо вона змінилась, то як? Мова, мабуть, про зміну тактики така, що ворог припинив там завдавати масованих ракетних ударів, так, періодичних, як це було у нас восени та взимку, так, і зараз немає тої кількості озброєння, яке в нього було раніше, того стратегічного запасу ракет, які вони викинули по нашій критичній інфраструктурі, і зараз вони можуть дещо поновляти ті свої запаси невеликими темпами, бо це не просто зробити, це високотехнологічна зброя, вона за 5 хвилин не робиться, так, і таким чином ворог буде мати якийсь певний невеликий запас ракет для того, щоб завдавати ударів по тих об'єктах, які є в них в пріоритеті, які записані в списках там пріоритетності. Так, перший, другий, третій. Це зрозуміло, що будуть завжди об'єкти критичної інфраструктури, тут без варіантів. Держава залежить напряму від цих об'єктів. Це об'єкти паливно-енергетичного сектору і так далі, і так далі. Їх перелік доволі такий великий. Але ворога очевидно, що є брак ракет, боєприпасів. На сьогоднішній день ми бачимо і снарядний голод, там Пригожин жаліється постійно, не знаю, правда це чи це якась інформаційна операція у них, але зрештою, можливо, так воно і є, тому що дуже ведуться серйозні інтенсивні бої з використанням великої кількості снарядів, ракет, тому де війна, власне, на виснаження. Про це вже давно всі говорять, що ми зрозуміло, що теж виснажуємося, ворог виснажується, зокрема, і втратить ті свої запаси. Не готові вони були воювати з Україною так довго, так, 3 дня, чи 3 місяці, чи вже понад рік, тому все щось має здатність закінчитись. Тому ходять по світу і шукають зараз і теж радянські зразки боєприпасів та озброєння, і в інших країнах, зокрема, таких, які можуть допомагати Росії, знаємо ці всі країни. Тактика, можливо, ще змінилась в тому, що ворог застосовувати почав дедалі частіше і ракети С-300, якими обстрілює прифронтову зону, і нова загроза, яка для нас зробила, це керовані авіабомби, якими ворог обстрілює прифронтову зону, прифронтові території, починаючи з Чернігівської, Сумської області, так, і Харківська, і Запорізька, Миколаївська, і аж до Одеси. Так, це все лінія фронту, фактично. Так, керовані бомби не можуть далеко летіти, там близько 20-30 кілометрів вони на нашу територію падають, але все одно вони вражають інколи і дитячі садочки, і школи, і будинки, тому що зроблені вони швидко, як то кажуть, на Росії з кольос, так, зробили їх, і вони не завжди є точними, попри те, що управляються GPS-навігацією. Ці бомби фактично щодня 20, а то й більше, щодня отака кількість падає на нашу територію, на підконтрольну Україні територію. Зокрема, з окупованих територій завдаються ті удари. Їхні літаки не входять в зону ураження нашої протиповітряної оборони і фактично безкарно задають тих ударів. І це ми мусимо на це реагувати. Тому так, крилаті ракети – це дійсно небезпечна зброя і летить далеко всередину країни і б'є, на жаль, точно. А інколи б'є отак, от як це сталося і в Умані. Цей терористичний акт, який точно цель, так написали російські пропагандони. Це черговий теракт проти українського народу, проти дітей, які мирно спали в своїх будинках. Це дійсно має бути засуджено світовою спільнотою. Але разом з тим, із цією зброєю у нас є засоби боротьби. Так, у нас є зенітні ракетні системи, які здатні збивати. 15 з 18 крилатих ракет було знищено 1 травня, так, під час нічної атаки. Зрештою, це високий показник роботи протиповітряної оборони. Але щоб досягти 100%, потрібно мати літак. Так, потрібно мати літак не радянські Міги і Су-27, які є розробками 70-х років, які не призначені для того, щоб збивати такі види повітряних цілей, такі типи повітряних цілей, як шахет чи ракета Х-101. Вони призначені для боротьби з повітряними цілями, такими, як вони самі є, так? З літаками, гелікоптерами, там, безпілотниками, можливо, якось великими.
Тому нам потрібен F-16 без варіантів для того, щоб захистити, перш за все, державу зсередини, захистити наші об'єкти критичної інфраструктури, наших громадян, наших мешканців від терористичних атак. Нагадаю, що були атаки не раз на підстанції, які забезпечують роботою наших атомних енергоблоків. Від них напряму залежить живлення цих станцій, їхня робота, їхня безпека. Ті підстанції були атаковані. Тому нам теж потрібно наголошувати світовій спільноті на тому, що і літак F-16 може захистити від крилатих ракет, від аеробалістичних цілей, а також і комплекси Patriot, саме ті, які можуть боротися з балістичними цілями, балістичними ракетами. Це теж дуже серйозний виклик, який так Росія зараз менше стала застосовувати балістичні ракети, бо нема в наявності, вони їх хотіли утримати від Ірану. Поки бачимо, цей процес не оголошується і призупинено, але зрештою вони можуть добиватися і надалі цих цілей. Чому зараз обстріли частіше відбуваються вночі? Вночі, важко сказати, що вночі противник може це робити і вдень. В них є сплановано перед будь-яким ударом, вони роблять відповідно програмування політ ракет, так, і роблять не лише ракет, а дронів, камікадзе, шахет. Ніч – це, зрештою, ніч. Вночі можна дещо застати, як вони думають, так, зненацька, і таким чином, коли люди відпочивають в нічний час, але чергові сили не відпочивають. 24/7 здійснюють контроль повітряного простору і чергові сили, відповідно, відбивають повітряні атаки. Ви бачите, що, зрештою, ППО працює, і працює як вдень, так і вночі. Хотілося б, зрозуміло, що більше, але маємо те, що маємо на сьогоднішній день, тими силами та засобами, які в нас є сьогодні, тою авіацією, яка є сьогодні, вдається знищити доволі таки великий відсоток повітряних цілей. Раніше вони застосовували шахеди вночі. Так, шахеди пролітали десь в районі 23:30, злітали по нашому часу, і десь до 3-ї ночі за ними полювали по всій території країни, так, тому що атакували вони там, вибирали маршрути, рухались по різних руслах річок, використовували рельєф місцевості, таким чином не так просто їх було знищити. Вночі, тим паче, треба візуальна прив'язка до цілі, щоб до них могли прив'язатися мобільні вогневі групи, їх нищити ПЗРК чи кулеметами. Так? Таким чином, вони дещо показували, давали можливість зрозуміти, де в нас є ППО, де нема, коли по них відпрацьовували. Так? Мається на увазі, де є слабкі сторони, де сильні сторони. Так? Де шахет знищили, значить там можна скоригувати маршрут ракети вже на ранок. От, власне, вночі летіли шахеди, зранку, вже близько 6-ї, летіли ракети. Це було восени та взимку, от така була тактика. Це була тактика обстрілів нашої критичної інфраструктури. Зараз, коли в них немає стільки ракет та шахедів в наявності, можливо, будуть от такі удари конкретні по конкретних місцях, позиціях, складах, якихось заводах невиключеного оборонно-промислового комплексу і так далі, так далі. Об'єкти нашого паливно-енергетичного сектору в будь-якому випадку будуть пріоритетними теж для них. І, можливо, такі от будуть вихід. А прифронтова зона обстрілюється, ви знаєте, так, С-300, реактивна артилерія і керовані авіабомби. Щодо шахедів, це ще з старих іранських запасів, чи, можливо, Іран десь знову постачав ударні дрони? Тут важко відповісти на це питання. Шахеди нещодавно було збито 3 дні тому, здається, в Дніпропетровській області. Тобто це говорить про те, що вони є. Там є маркування різні, так хтось робить висновки, що це вже нова партія, стара партія. Знаєте, можна намалювати все, що хочеш на хвості. Але є, зрештою, запчастини, які можна подивитися всередині. Там маркування, дата виробництва тих самих плат, все одно воно десь береться. GPS-навігація, яка там стоїть на них.
за які вони його управляють і так далі. Це вже в нас є спеціальні структури, які займаються вивченням власне цих уламків того озброєння, яке летить в Україну. Були помічені там 2 тижні тому приблизно рейси з Тегерана в Москву, можливо, військово-транспортні літаки, можливо, і передали якусь кількість цього озброєння, саме можливо, іншого озброєння. Ми цього не можемо знати. Можливо, знає більше наша розвідка. Але я хочу сказати, що для них не є така велика проблема доставити це все морем, тому що порти не працюють, там, здається, Махачкала, так, порти і ще один, які російські, які можуть прямо з Тегерана приймати там баржі, кораблі і так далі. Тому логістика тут не є питанням, проблемним питанням є те, чи готовий Іран далі співпрацювати з країною-терористом, чи готовий він надавати за будь-яку ціну, так, їм свою смертельну продукцію. Пане Юрій, на сам кінець, на чергуванні вже є IRIS-T і системи Patriot. Чи вони впродовж останнього тижня спрацювали? Якщо так, то як? Ми не говоримо цієї інформації. Хочу лише завірити, що все надане партнерами на бойовому чергуванні, усе в роботі. Усе в роботі. Чому не говоримо? Ну, коли робимо підсумковий ролик якийсь, так, сюжет по насамсу ми зробили, так, всі, мабуть, бачили по насамсах, він там ті тризубчики намальовані на командному пункті, звідки ведеться боєуправління комплексом. От це ті повітряні цілі, які знищуються. Ну, от IRIS-T публікуємо зараз, приблизно, десь сьогодні-завтра. От теж це узагальнене ми можемо показувати. А чим зараз збивається, Patriot зайшов вже кілька днів тому, так, чи тиждень, скільки вже пройшло. Тому Patriot, застосування Patriot ми зараз не можемо сказати, було чи не було. От хай ворог гадає, було чи не було. Ми обов'язково покажемо, може і відео появиться свіженьке. Ну, хотілося б хлопцям збити вже якийсь, краще всього, це літак, щоб був. Так. Ну, таке. Я дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Про зміну тактики масованих обстрілів, яку застосовує Росія, говорили з речником командування Повітряних сил України Юрієм Ігнатом. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.